Це вже триває заключний етап навчання. Після 2,5 тижнів тренувалися в зводній тактиці, потім ротній. А зараз вчаться взаємодіяти цілим батальйоном. Серед танкістів є як нещодавно призвані, так і ті, хто вже встиг понюхати пороху у зоні бойових дій. На полігоні вони мають стати єдиною командою. Зараз буде проведена непосередньо згуртованість колективу, бойове злагодження всього батальйону, як єдиного цілого, для успішного виконання бойових задач. Стріляють бойовими снарядами, тому на сам полігон у цей час нікого не пускають. Тож усе доводиться знімати здалеку. Через велику відстань звук відстає від пострілу, тому спочатку видно спалах, а потім гуркіт. Крім стрілянини, танкісти відпрацьовували різні тактичні задачі: пересування на полі бою, заміна та підкріплення. З тої сторони противник наблюдає, є його секрети, працює розвідка. Відповідно до цього ми прикриваємо себе димами, вони не можуть навести свої засоби озброєння в ціль. На цьому етапі навчань залучили ще й авіацію. Наприклад, танкісти відпрацьовують евакуацію поранених за допомогою вертольотів. Загалом танкісти навчаннями задоволені. Усі поставлені задачі виконані, умовний ворог переможений. По-перше, це злагодження самого екіпажу, порозуміння кожного із елементів танка, тобі ж механіка, командира і навідника, і в цілому взвода, роти і батальйона. Після навчань танкісти відправляться у зону бойових дій. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.